8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У Миколаєві власне кафе сьогодні вночі розпочав будівництво літнього майданчика на пішохідній частині вулиці Адмірала Макарова. Встановлення об'єкту було незаконним. Він під наглядом співробітників Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради та правоохоронців конструкцію демонтували. На будівництво літнього майданчика звернули увагу Валентина Ткаченко та її чоловік Андрій. Коли ми підійшли, спросили, хто тут є відповідальний, є якісь розрішення. Коли ми підійшли, запитали, взагалі, хто тут є, чи хтось відповідальний, чи є які-небудь дозвільні документи. Сказали, що ми будівельники, ми виконуємо замовлення. І є ось номер телефону представника, начебто до котрого ми не могли дозвонитися. Зрозуміла справа, що нас це, що такого взагалі не повинно бути. Чоловік виклав одразу ж інформацію на Фейсбуці, сфотографував, спитав, що можна зробити в цьому випадку, кого можемо підключити. Одразу підключили контакт-центр, спитали, хто відповідальний за це і де можна дізнатись, чи видавались які-небудь дозвільні документи і взагалі, чи це законно. Буквально там хвилин 30-40 минуло, з'явились представники з управління міського. Інформацію про те, що на вулиці Макарова триває будівництво майданчику, Андрій Ткаченко розмістив в Фейсбуці в групі «Контакт-центр» при Миколаївській міській раді. На звернення в контакт-центрі відреагували, приїхали, бачимо встановлення літнього майданчику без дозвільних документів. Власник кафе до представників міської влади не вийшов. Працівники закладу повідомили, він ще не приїхав. Чиновники викликали поліцію. На виклик прибув наряд поліції, забезпечив охорону громадського порядку. Приїхав представник власника, і там вже з ним спілкувалися співробітники департаменту. Поспілкувалися з власником, власник вирішив самостійно демонтувати цю тимчасову споруду до отримання дозвільних документів на її законне встановлення. Звернутися в ЦНАП, отримати дозвіл в виді договору оренди земельної ділянки або договір особового строкового сервітуту на літній майданчик, на її законне встановлення. Після отримання всіх цих документів можна встановлювати такий майданчик. Згідно порядку демонтажу відправили би на комісію. Комісія приймає рішення, отримуємо акт і проводимо демонтажні роботи. Людина, яка говорила від імені власника закладу, коментарі на камеру давати відмовилась. Чоловік дав згоду на демонтаж конструкції та поїхав. Якщо сам власник вважає, що майданчик має залишитись на місці, ми готові надати йому слово у випусках телевізійних новин Миколаївщини. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 64 відзначили закінчення занять в літньому таборі. Тут діти поглиблено вивчають англійську у інтерактивній формі, що відрізняється від звичайної шкільної програми. Літній табір, орієнтований на вивчення англійської мови, на базі цього навчального закладу організовують вдруге. Цьогоріч його учасниками стали 40 учнів. Це школярі 5-х та 4-х класів. Діти працювали над напрямком «Healthy and Sport», що означає «здоров'я та спорт». Ми говорили про захист навколишнього середовища. У нас був день присвячений спорту, був день присвячений пікніку, де діти виготовили їжу, приготували гамбургери і канапе фруктове, і вийшли на природу біля школи, і все це змогли посмакувати. Учнів поділили на дві групи – старші та менші. Загалом з дітьми працювало 5 педагогів. Спілкувалися між собою виключно англійською. А саме найбільше зацікавлено, що діти грали в ігри, тому що це за мого дитинства діти полюбляють грати в ігри. Дуже продуктивно, я вважаю, вони краще засвоюють англійські слова, лексику і можуть у майбутньому використовувати. Навчання за позашкільною програмою тривало з 30 травня по 12 червня. Діти відвідували табір кожного дня, окрім вихідних. Дуже багато, Віті, я переходжу до 5 класу і вивчила багато нових слів. Я їх буду застосовувати у майбутньому житті. Також діти власноруч виготовляли різноманітні вироби з паперу, проходили квести та виконували інші завдання, спрямовані на вивчення англійської. За список
Ця піца складається з грибів, цибулі, ковбаси, помідорів та сиру. Не зовсім я зрозумів спочатку, як переводиться по-англійському «baby killer whales». А потім мені я зрозумів і мені все, і я спросив вчительки, і вона мені об'яснила. Це касатка, маленька касатка. По закінченні навчальної програми школярі під час звітнього концерту танцювали, співали та поставили міні-виставу «Гидке качення» англійською мовою. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини, Миколаївщини. На цьому ми завершуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Після випуску у програмі «Новий день» відбудеться телеміст із нашими херсонськими колегами з телеканалу «Скіфія». Гості обох студій розкажуть про особливості відпочинку у Миколаївській та Херсонській областях. Тож дочекайтеся. А ми з вами зустрінемось вже о 13:30. Новин буде набагато більше. Приємного вам дня!